земля зігріта променем, радіє сонцю. Земля, що має сотні поколінь. Земля найкраще, що в нас є, і найдорожче. О Боже, землю нашу не покинь, ти землю не покинь. Україно моя любов, я співатиму знов і знов. Ти єдина у світі є, Україна. Дякуємо. Гучними привітаннями у вигляді оплесків Євгенія Єфремова, яка представляє Хорольський район. Друзі, приємно відзначити, що у нас є чудові партнери, прекрасні, доброзичливі спонсори, серед яких і магазин «Шоутехніка». «Шоутехніка» – це професійне звукове та світлове обладнання, музичні інструменти. Для вас пропонують професійні мікшерні пульти, акустичні колонки та підсилювачі, мікрофони, радіосистеми та навушники. «Шоутехніка», Полтава, вулиця Автобазівська, 2/9. Давайте привітаємо нашого спонсора гучними оплесками. І ще один наш спонсор – це компанія «Баркад».
найкращі, найнадійніші, найпотужніші комп'ютери. Краще комп'ютерне обладнання. Компанія «Баркад». А я запрошую на сцену представницю Шишацького району. Це Настя Катанцева. «Ромашки» – так називається її пісня. Давайте поаплодуємо. Настя Катанцева, ще раз привітаємо. Минулого року вона була в образі бджілки, а цього року вона також стала призером фестивалю «Шукаємо талант» і ось має змогу виступати в нашому гала-концерті молодшої вікової групи, представниця Шишацького району. Ми йдемо далі по призерам, які виступають саме в нашому гала-концерті. Владислав Зименко з піснею «Джиммі», місто Нові Санжари. Таємничий острів, і там зелений джуля, заховані скарби. Пірати, капітани, і бідні, і багаті, і злодії, герої, хотіли їх знайти. То тільки Джиммі, Джиммі, кмітливіший хлопчисько. Тільки Джиммі, Джиммі, найкращий від усіх, мій милий Джиммі. Джиммі, візьми мене з собою, хай унесе нас Джиммі за океани бріг. Сильвестр одноногий, багато світі бачив, шторми і абордажі, русалок і китів. Пройшов всі перешкоди, щоб острова дістатись, але скарби придбати він так і не зумів. То тільки Джиммі, Джиммі, квітливіший хлопчисько. Тільки Джиммі, Джиммі, найкращий від усіх, мій милий Джиммі. Джиммі, візьми мене з собою, хай унесе нас Джиммі за океани бріг. Я вивчу всі команди, я затю всі навчуся, я за штурвалом буду стояти як титан. Нехай шторми лютують, хай вітер не вітрила,
то певний, ну до скарбів веде нас капітан, то тільки Джиммі, Джиммі, кмітливіший хлопчисько, тільки Джиммі, Джиммі, найкращий від усіх, мій милий Джиммі, Джиммі, візьми мене з собою, хай унесе нас Джиммі за океан і бріг, хай унесе нас Джиммі за океан і бріг. Владислав Зименко, призер обласного фестивалю «Шукаємо таланти». Талановитий, молодий, натхненний, майбутній, відомий український виконавець. А я хочу запросити на цю сцену учасниць вокального ансамблю «Горошини». Дівчата представляють Машівський район, «Білі гуси». Так називається пісня, яка допомогла їм стати учасницями гала-концерту. Зустрічайте! Дякуємо. Дякуємо чарівним дівчатам. Вокальний ансамбль «Горошини», Машівський район. Усіх учасників нашого гала-концерту, які вже встигли виконати свої музичні твори, ми просимо вийти на сцену для урочистого нагородження. Отож, запрошуємо Євгенію Єфремову, Настю Катанцеву, зразковий хореографічний колектив «Нове покоління», Владислава Зименка, вокальний ансамбль «Горошини». Просимо вас вийти на сцену. Під бурхливі оплески глядачів. Приємно, коли вихід на сцену наших конкурсантів, а тепер уже і лауреатів, призерів нашого фестивалю «Шукаємо таланти», ви супроводжуєте своїми оплесками. Отож, ці прекрасні діти, представники молодшої вікової групи, під час фіналу фестивалю «Шукаємо таланти» завоювали третє місце. І для урочистого нагородження я запрошую на цю сцену голову журі молодшої вікової групи, заслуженого діяча мистецтв, народного артиста України, голову обласного відділення Національної всеукраїнської музичної спілки Германа Юрійовича Юрченка. Отож, дипломом нагороджується за третє місце в фіналі Полтавського обласного фестивалю «Шукаємо таланти» в номінації «Естрадна пісня» Євгенія Єфремова.
Дипломом нагороджується за третє місце в фіналі Полтавського обласного фестивалю «Шукаємо таланти» в номінації «Естрадна пісня» Настя Катанцева. Нагороджуємо нашу маленьку Анастасію. Дипломом нагороджується за третє місце в фіналі Полтавського обласного фестивалю «Шукаємо таланти» в номінації «Естрадний танець» хореографічний колектив «Нове покоління». Дипломом нагороджується за третє місце в фіналі Полтавського обласного фестивалю «Шукаємо таланти» в номінації «Естрадна пісня» Владислав Зименко. Дипломом нагороджується за третє місце в фіналі Полтавського обласного фестивалю «Шукаємо таланти» в номінації «Естрадна пісня» вокальний ансамбль «Горошини». Де наші юні горошинки, яких ми викликаємо для нагородження та отримання подарунків? Ну що ж, дякуємо. Дякуємо призерам. Третє місце, молодша вікова група. Фіналу обласного фестивалю «Шукаємо таланти». Проводжаємо їх зі сцени бурхливими облесками. Кожен із них виборов у своєму жанрі почесне третє місце. А ми розпочинаємо другий блок. Другий блок нашого гала-концерту фестивалю «Шукаємо таланти». Наступний учасник – вокальний ансамбль «Золотий колосок». Пісня має назву «Ранок». Місто Хорол. Отож, вокальний ансамбль «Золотий колосок». Ось такий він, золотий колосок. Подякуємо ще раз дівчатам за чудове виконання.
Це призери нашого фестивалю, обласного фестивалю під назвою «Шукаємо таланти». Ми шукали і дійсно їх знайшли. І все ж таки зустріч із прекрасною молодою талановитою виконавицею Вікторією Борківець, шановні глядачі, відбудеться. Вікторія Борківець, саме її ми запрошуємо на сцену, давайте підтримаємо дівчину. І все ж таки «Ромашкова земля». Дощем вигівка бита і ніжиться в теплі, а я в обіймах літа і в неба на крилі. Мов райдуга розквітла, що манить іздаля, зерниця мого літа, ромашкова земля. Вікторія Борківець. І наступна учасниця нашого гала-концерту – це Анастасія Скворцова. Місто Глобано. Пісня її має назву «Верба». Дякую за перегляд!
Дякуємо. Це була Анастасія Скворцова. А ми залюбки запрошуємо представницю Котелевського району. Це Віталіна Мусієнко, яка заспіває нам пісню «Дзвін життя». Зустрічайте юну виконавицю! Вереснева смаглява пора, наче небо прозориця днина. І до школи біжить дітвора, веселіє моя Україна. Земля рідна, колисько життя, ти моє чебрецеве дихання. Тут під сонцем розквітне чуття, як під серцем квітують жадання. Для мене добрий сміх – то дзвін життя. Мати і дитя. Для мене сміх то чисте джерело, щоб веселіше у житті було. І звісно сміх то наша доброта. Нехай світліють душі. Сива ріка разом з небом і сонце купає, і дитяча ласкава рука, мов пелюсточку гілку торкає. Як життя ти мужній і зростай, я ж води принесу із криниці, а без тебе збідніє наш край, засумуть і квіти, і птиці. Для мене добрий сміх то дзвін життя, щоб усміхались мати і дитя. Для мене сміх то чисте джерело, щоб веселіше у житті було. Віталіна Мусієнко. Триває другий блок нашого гала-концерту фестивалю «Шукаємо таланти». І зараз на цій сцені з'явиться зразковий хореографічний колектив «Глорія». Чудернацька дискотека. Місто Лубни. Bye.
Дискотека, дивовижна дискотека. Ну і між іншим вона триває. Я сподіваюся, ви пам'ятаєте, що наприкінці першого блоку нашого гала-концерту, де ми нагороджуємо призерів у межах молодшої вікової категорії, ми вже встигли нагородити хорошими подарунками і відзначити грамотами зразковий хореографічний колектив під назвою «Нове покоління». Це наші біканські тамагочі. Але виступу цього колективу ми не побачили, тож пропоную вам виправити цей маленький недолік. Тамагочі, запрошуємо їх на сцену! Вітаємо! Давай
Давайте відзначимо ще раз гучними оплесками наших лауреатів, призерів обласного фестивалю «Шукаємо таланти». Поволі завершується другий блок нашого гала-концерту у молодшій віковій категорії. І ми просимо вийти на сцену учасників, які саме у другому блоці представляли свої музичні і танцювальні вітання. Отож, під ваші оплески зустрічаємо Вікторія Борківець, вокальний ансамбль «Золотий колосок», Анастасія Скворцова. Віталіна Мусієнко, зразковий хореографічний колектив «Глорія». Будь ласка, гучніше, гучніше, гучніше оплески цим прекрасним дітям. І для нагородження я запрошую Германа Юрійовича Юрченка, голову журі молодшої вікової групи. Будь ласка. Саме ці прекрасні діти у фіналі фестивалю «Шукаємо таланти» завоювали друге місце. Отож, диплом нагороджується за друге місце в фіналі Полтавського обласного фестивалю «Шукаємо таланти» в номінації «Естрадна пісня» Вікторія Борківець. Давайте віддячимо виконавцям своїми оплесками і усмішками, бо вони дійсно варті цього. Дипломом нагороджується за друге місце в фіналі Полтавського обласного фестивалю «Шукаємо таланти» в номінації «Естрадна пісня» вокальний ансамбль «Золотий колосок». Наші юні учасники співали і танцювали тільки для вас. Давайте віддячимо. Дипломом нагороджується за друге місце в фіналі Полтавського обласного фестивалю «Шукаємо таланти» в номінації «Народна пісня» Анастасія Скворцова. Дипломом нагороджується за друге місце в фіналі Полтавського обласного фестивалю «Шукаємо таланти» в номінації «Естрадна пісня» Віталіна Мусієнко. Дипломом нагороджується за друге місце в фіналі Полтавського обласного фестивалю «Шукаємо таланти» в номінації «Естрадний танець» хореографічний колектив «Глорія». Дійсно, цей колектив подарував нам чудернацьку дискотеку. Дякуємо їм усім. Проводжаємо їх оплесками зі сцени. Сьогодні, на жаль, на нашому конкурсному перегляді не був представлений розмовний жанр. Але зараз цей недолік ми також виправимо. Запрошуємо гостя нашого фестивалю. У розмовному жанрі він і буде виступати. Представить вам своє мистецтво Владислав Туник. Привітаємо його! До речі, Владислав брав участь у минулому році фестивалі «Шукаємо таланти» і продемонстрував дійсно свою майстерність. Била мене мати, ох і била! За те, що переказ на 10 написав. А як було діло? Через дорогу картоплю агрофірмівську копали. Мати й каже: «Біжи, принеси, Панас, прокатайся велосипедом, візьми з собою мішечок, набереш, повісиш на раму і гайда додому». «Та як же?» – питаю. «Мамо, це ж не наша!» «Дурний ти, каже, агрофірма наша?» «Ну, наша, та й картопля наша!» «Тільки гляди, що бригадир тебе не бачив! А мені ще шурую велосипедом, аж картоплиня тріщить!» Став біля купи, мішечок накидав і газую назад. Тут основне, щоб по обидва боки картоплі однаково було, бо інакше хилить в сторону, чи мішечок сповзає. Кілька рейсів зробив, насобачився, а на другий день в школі переказ: «Діти-помічники старших». Та я оце все й описав, як я агрофільмівські картоплі возив. Вчителька мій твір похвалила, за мову твору сказала: «Ставлю тобі 10. Ну а за зміст? Ну а за зміст хай мати прийде, бо ми з нею поговоримо». Мати прийшла зі школи, червона як столовий буряк, і вся трясеться. «Та я тебе красти вчу,
Я злодю виховую. А як матері щось на грам допоміг, то на всі 10 треба було розписати. Анна, Анна, Анна. Так і досі не розумію, чи картоплі мало привіз, чи переказів на десятки більше не треба писати. Сом. Сом – дуже сильна риба, могутня. Одного разу розповідав мені один дуже заядлий і дуже справедливий рибалка. Стою на човні з вудками на Дніпрі. От там, трохи нижче від плютів, тягає лящі, язі, краснопери. Добре тоді клювало, коли гульк мчить серединою Дніпра проти води човен. Швидко мчить, а мотора не чути. Що то думаєте, казав фокус-мокус? І мотора на човні нема, і вітрил нема, і веслами ніхто не махає. А човен, як не мова, то і глісер мчить. Коли це якраз навпроти моєї сижі, човен як закрутиться на місці, як заведеться, а потім стрибу берет, а потім знов кривбер на місці. То ніби пірне, то винене, то пірне, то винене. Аж ось таки добре пірнув, і звідти човна. Отчайдушний крик! Рятуйте, рятуйте! Тихо. І знову. Рятуйте, давай човна! Я завесла туди човна. В човні переляканий дідок сидить. Однією рукою за човна вціпився, а друга рука чомусь аж у води з човна звісилася. Що таке, питаю? Сом, рятуйте! Де сом? Який сом? На гачку сом! Так відчепляйте, кричу, а то втопить. Зашморгнуло на руці, не відчеплю. Рубайте шворку, нема чим рубати. І давно він вас возить, з-під кани вам чу. Тільки не я вхопив за діда човна, а воно як потягло, як поперло, як поперло. Куди тому глісеру? Дотягло нас аж туди до вишеньок. А потім, дякувати Богу, пішов сом понад берегом. І я встиг за гуж на березі вхопитися. Смикало воно, смикало, не візьме. Я міцно за гуж держуся, а воно, видно, втомилося. Та де ж не втомитися? Проти води скільки ото човна промчати? Швидко, слава, слава Богу, каже дідок. Втягніть, кричу, не підтягнув. Аж ось і сам сом виринає. І перевертається голі черева на воді. Вуса ворушаться, бульби з рота бульботять. Так ніби не скаже. Ох, і стомився ж я, товариші рибалки. Дайте відпочити, то я вас і до Києва довезу. Витягли ми сома на берег. Я й кажу, не вір, бо звір, бей веслом по голові. Дід, як гахне сома веслом по голові. І промовив, амінь. Ну і сом, я вам скажу, як човен завбіжка. От халепа, як же ми тепер додому дістанемося? Не близький же світ. Сильна, як бачите, риба сом. Дякую. Владислав Туник, гість гала-концерту обласного фестивалю «Шукаємо таланти». І ще талановиті і натхненні учасники танцювального колективу «Радість» вам також подарують своє мистецтво. «Веселковий розмай» – так називається композиція від гостей фестивалю «Шукаємо таланти». Hi, baby. Show me your love, show me how much you care. Talk to my heart, whisper my name.
Танцювальний колектив «Радість». Танцювальний колектив «Радість». Вітаємо. Вітаємо бурхливими оплесками. Танцювальний колектив «Радість». Ну що ж, це були гості нашого фестивалю. Гала-концерт триває. І розпочинаємо третю частину, третю заключну частину нашого гала-концерту молодшої вікової групи учасників фестивалю «Шукаємо таланти». Зустрічайте, Станіслав Зубар з піснею «Сорочинський ярмарок», місто Полтава. Поїдем в великі сорочинці, там ярмарок знову у нас, там гості зі Львова і Києва, там майже весь Крим і Донбас. Ярмарок, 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 співає, вирує, шумить. Ой, ярмарок, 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 зелена чаруюча бить. Там ярмарком Гоголь милується, Солоха з Ячком гомонять. На ярмарках, сценах і вулицях і жарти, і спів дзвенять. Ой, ярмарок, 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 співає, вирує, шумить. Ой, ярмарок, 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 шалена чаруюча бить. Не чисти там свитку по клаптиках, збирає, не може зібрать. Вакула там разом з Оксаною, в руках червички блищать. Ой, ярмарок, ярмарок, ярмарок співає, вирує, шумить. Ой, ярмарок, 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 шалена чаруюча бить. Чого ще немає на ярмарку? Комп'ютер, комбайні, авто, картопля, капуста і бублики, купуй, коли маєш за що. Ой, ярмарок, ярмарок, співає, вирує, шумить. Ой, ярмарок, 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 шалена чаруюча бить. Ой, ярмарок, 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 Станіслав Зубар. Дякуємо цьому чудовому виконавцю і запрошуємо на сцену представницю Глобинського району з піснею «Ой, на горі Калина». Це Аліна Нужненко. Прошу вітати. Ой, в лісі Калина, ой, в лісі Калина, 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 чуберек дівчинка Калина, Калина, на чуберек дівчинка Калина. Стояла дівчина, там стояла дівчина, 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 чуберек, дівчик, дівчина. Світ калину ламала, світ калину ламала, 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 чуберек, дівчик, ламала, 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 чуберек, дівчик, ламала. Там кучечки взяла, там кучечки в'язала. Я зала, чуберек,
калина, чубеки дючики, калина, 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 чубеки дючики, калина. Дякую. Урочисто запрошуємо на сцену наступних наших призерів. Це представники славної Кобиляччини, танцювальний колектив «Фієста», хореографічна композиція «Джайв». Танцювальний колектив «Фієста». Не знаю, як вас, дорогі друзі, нас за сцену наш творчий колектив звеселило і трішки збадьорив цей танок. Ще раз поаплодуємо їм. Танцювальний колектив «Фієста». Ми рухаємося далі і продовжуємо наш третій заключний блок нашого гало-концерту представників молодшої вікової групи фестивалю «Шукаємо таланти». Отож, вокальний ансамбль «Мрія», місто Котельва. Вийду на вулицю. Мало.
що, запросимо на сцену наступних наших призерів. Ви не проти? Давайте гучно їх запросимо на сцену. Це народний хореографічний колектив «Міленіум» місто Полтава. Народний хореографічний колектив «Міленіум» «Задзеркалля» – так називається ця хореографічна композиція. Прекрасна композиція. Усіх, хто виступав у третьому блоці і дарував вам своє мистецтво, ми запрошуємо на цю сцену для урочистого оголошення наших переможців, для відзначення їх грамотами і подарунками. Ну, відповідно, учасники нашого третього блоку зайняли у фіналі фестивалю «Шукаємо таланти» у складі молодшої вікової групи перше місце. Отож, Станіслав Зубар. Будь ласка, вітаємо. Аліна Нужненко. Танцювальний колектив «Фієста». Вокальний ансамбль «Мрія». І народний хореографічний колектив «Міленіум».
Я запрошую для нагородження голову журі молодшої вікової групи Германа Юрійовича Юрченка. Прошу вас, Герман Юрійович. Під оплески також. Дипломом нагороджується за перше місце в фіналі Полтавського обласного фестивалю «Шукаємо таланти» в номінації «Естрадна пісня» Станіслав Зубар. Дипломом нагороджується за перше місце в фіналі Полтавського обласного фестивалю «Шукаємо таланти» в номінації «Народна пісня» Аліна Нужненко. Дипломом нагороджується за перше місце в фіналі Полтавського обласного фестивалю «Шукаємо таланти» в номінації «Бально-спортивні танці» танцювальний колектив «Фієста». Це була «Фієста», відповідно, підходьте, будь ласка, отримайте свій диплом. Диплом нагороджується за перше місце в фіналі Полтавського обласного фестивалю «Шукаємо таланти» в номінації «Естрадна пісня» вокальний ансамбль «Мрія». Нехай мрії збуваються, а у наших юних конкурсантів, а сьогодні ще й лауреатів обласного фестивалю «Шукаємо таланти», принаймні одна мрія точно збулася. І диплом нагороджується за перше місце в фіналі Полтавського обласного фестивалю «Шукаємо таланти» в номінації «Естрадний танець» народний хореографічний колектив «Міленіум». Вітаємо, вітаємо ще раз всіх учасників, всіх призерів. Перше місце у молодшій віковій категорії фіналу фестивалю «Шукаємо таланти». Погляньте на них. І ще оплески, будь ласка, вони того варті. Подякуємо конкурсантам, подякуємо нашим призерам, лауреатам фестивалю «Шукаємо таланти» і, звичайно ж, об'єктивному журі, яке сьогодні так активно, наполегливо працювало.